тож далі мовчки пішов з усіма. Плем'я знову йшло, волоклося наперед визначеним маршрутом. На 6 п'ядей від Сіріуса, як і заповідали предки. Мало-помалу кам'яне плато стало поступатися місцем рівнішій землі, без кулючок і кактусів. І ти стало начебто старих і малих. Живі нічого не їли і страждали без води. Плем'я почувалось дуже невдоволеним. Почалися розмови про те, що проводир уже остаточно осліп і явно веде не туди. Коли про це обурено висловився Кірх, наближені до проводиря задушили його. Тіло Кірха покинули у піску під барханом. Його рід, наляканий і притихлий, обрав нового старішину, покірного і мовчазного. Проп'ям. Мули не хотіли йти на бархани, і їх тягло по кілька чоловік на мотузках. Люди взагалі-то мовчали, проте наближені до проводиря також уже відчували невдоволення. Декотрі з них висловлювались відверто, що шлях їхній хибний, що цією дорогою вони нікуди не прийдуть. Тоді проводири і його помічники скарали на смерть іще 6 чоловік з табору незадоволених. Плем'я продовжувало уперто лізти вперед. У степу.
Ця звістка була сприйнята людьми з величезним ентузіазмом. Багато хто з них почав пригадувати, як то добре було там, звідки вони прийшли. Хірта, шануючи за його розум і відвагу, вирішили всю дорогу нести на руківдень. Їхній радості не було меж. Правда? Швидко з'ясувалося, що місцевість трохи відрізняється від попередньої. Значить, плем'я трохи відхилилося у бік. Почалася та сама пустеля, піски, от тільки стужа ніяк не минала. Люди знали, що десь має початися тепло, навіть спека. Проте спека не починалася. Йти ставало все важче. Люди й худоба знемагали, особливо, коли почалися бархани. Люди на тому шляху народжувались, помирали, а також вели боротьбу за жебрацьку їжу, ковток води і за владу всередині родів, у щільних лавах еліти і навіть серед ізгоїв. У кожен час з'являлися нові герої, котрі робилися начальниками. Їх, як і проводирів, узяли зазвичай нести по шляху на ношах. Кого день, кого тиждень, а кого й від повні до повні. Хірт той взагалі ніколи не злазив з оздоблений гірляндами нож, звідки постійно віддавав розпорядження, робив зауваження, стримано хвалив найкращих зі своєї численної еліти. Та ніхто його за це не засуджував. Усі знали, що там, на горі, сильніше віє вітер, кожен подих якого вловлює славетний проводир Хірт. Задля справедливості варто зазначити, що Хірт удосконалив систему визначення маршруту і робив це в залежності від подібних до крокодилів.